Так, всім привіт. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Перевірка звуку. Так, всім привіт. Сьогодні, друзі, у нас UFC 296. Так, як завжди, дивимось трансляцію, я коментую, посилання всі є в Телеграмі. Посилання на Телеграм у мене в описі, тому переходьте. Ось так от. Що я вам скажу? Зараз одну секунду, перевірю посилання на трансляцію. Сьогодні ми дивимося преліми і головний карт. І після цього... в принципі, все так. Далі ми будемо аналізувати поєдинки перед самими поєдинками і будемо дивитися, чи правий я був у цих випадках, у цих поєдинках, чи ні. Сьогодні у нас такий досить цікавенький буде карт. Зараз у мене тут... Одну секунду, поки що нічого немає. Я зроблю посилання на Telegram, тому що воно трошки не працює. Зараз, одну секунду. Так, все, повернулися. Всім привіт знову. Я зробив посилання на трансляцію, тому ви можете переходити, включати паралельно трансляцію і слухати моє коментування українською, хто хоче. Можете просто вимкнути моє коментування українською, або можете просто дивитися трансляцію англійською. Вам це ніхто не забороняє. Сьогодні ми зараз проглянемо наш карт. По-перше, це ось розпочинають наші преліми жінки Кейсі О'Ніл і Аріана Ліпські. Далі у нас іде Коді Гарбранд і Брайан Каллахер. Досить такий цікавий має бути бій. Потім знову жінки у нас Ірен Альдана і Карол Роса. І замикає у нас наші преліми Алонсо Мейнфілд і Дастін Джейкоб. Вони, до речі, також мають показати досить крутий поєдинок. Щодо вже головного карду, то відкриває їх Джош Еммет і Брюс Мітчелл. Далі у нас йде Тоні Фергюсон і Педі Пімблет. Також має бути цікавий поєдинок. Після цього у нас йде Шафкат Рахмонов і Стівен Томпсон. Знову має бути дуже заряджений бій. І вже два головних поєдинки вечора. Це Олександр Пантожа і Брендон Ройл. У них бій за титул чемпіона в найлегшій вазі. І бій за титул чемпіона в напівсередній вазі Леон Едвардс і Колбі Комінгтон. Ось такий от на сьогодні карт. Має бути цікаво, має бути спекотно. Тому будемо дивитися, чекати і насолоджуватися. Так, зараз ми, як зазвичай, я зробив ось такі штуки. Тут ми зараз будемо мої предікшени дивитися. Ну і почнемо з жінок. Кейсі О'Ніл і Аріана Ліпські. По-перше, Кейсі О'Ніл. Їй 26 років, рекорд у неї 9-1. 9 перемог, це 3 нокаутом, 2 сабмішеном, 4 десіженом. Щодо поразок, то 1 десіженом. Ось ви бачите її рекорд. Щодо Аріани Ліпські,
їй 29. У неї рекорд 16-8. Так, досить такий, ну, середній, насправді, за якістю. 16 перемог нокаутом, 3 сабмішеном, 7 десіженом. І поразок 4 нокаутом, 4 десіженом. Ось ви бачите її рекорд. Так. Мої предікшени. Ну, по-перше, це бій буде проходити в найлегшій вазі. Кейсі О'Ніл, у неї це 6-й бій в UFC. Вона добре працює в стійці і непогано бореться. Щодо Аріани Ліпській, для неї це 11-й бій в UFC. Вона добре працює в стійці і також непогано бореться. Тобто шанси насправді в них майже однакові. Я так подивився їх поєдинки, і в принципі бій має бути досить близьким. Вони не супер якісь нокаутери. Ну, є, звичайно, такий момент. Але я ж знову кажу, вони можуть і потримати, і, в принципі, побити нормально. Тому, я думаю, це буде повний бій, всі 3 раунди, і перемогу здобуде Аріана Ліпський за рахунок досвіду, я не знаю, якось так. Ну, а що з цього вийде, ми побачимо досить скоро. Зараз я увімкну, щоб відслідковувати наш трошки звук отак от. Ну і, в принципі, зараз чекаємо на поєдинки. До речі, друзі, можете переходити на мій канал, підписуватися. Тут регулярно виходять трансляції з UFC, і також ви можете подивитися мій шлях до UFC. Мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь і поставите лайки. І, в принципі, також ставте лайки під трансляцією. Це буде досить корисно щодо просування неї. Зараз я подивлюся, скільки зараз трансляцій йде. І на якому місці наша трансляція. Ну, до речі, багатенько. Навіть я б сказав, дуже багатенько. Ми десь унизу, насправді. Ну, сподіваюся, глядачі будуть. І ми будемо потроху підніматися. Так, ну, вже зараз потроху починають розповідати нам про бійців. Так що тут залишилось чекати не дуже багато. Sporting a 2-fight winning streak that has seen her defeat KJ Aldrich and Melissa Gatto, Lipski is in the best form of her UFC career, and she plans on earning her own place in the rankings. Гля, я досі гортаю і не можу знайти свою трансляцію. Багато людей. Хтось коментує UFC 296 і паралельно грає в Майнкрафт. Ну, в принципі, прикольно. Поки що нічого не відбувається, тому можна посидіти, пограти в Майнкрафт. Що я також таке саме можу робити. Будемо з вами проходити Майнкрафт і будемо дивитися UFC. Щось якась фігня, я не розумію, чому я не бачу свою трансляцію. Може через те, що вона моя? Зараз зайдемо з іншого аккаунту, подивимось. Поки чекаємо, поки нічого не відбувається, поки у нас нікого немає. Shows up uninvited, he's never empty-handed. You see, he's nearly as smooth as our whiskey. Must be a Jameson. Walmart's amazing holiday deals are happening now. Так, дуже багато трансляцій. Я вже прогортав до кінця, проте
І не бачу своєї. Дивно, ну, добре. Неважливо. Важливо, що у мене йде трансляція. Важливо, що... Такс. Ну, чекаємо на поєдинки. Тут у нас поки що реклама фільмів жахів, як завжди, UFC. Точніше, я не знаю. Ну, це не UFC трансляція, не офіційна трансляція UFC, я маю на увазі. Але вони також люблять повставляти якісь приколи. Ну, в плані фільмів, особливо фільмів жахів. Just remember to act sad when you lose. We heard you, Jersey, clear and loud. So we built you a new Hard Rock app made for New Jersey. And we'll match your first deposit, throwing up to 1,000 free spins and more when you sign up. В принципі, паралельно можна помонтувати відосик, якщо вам цікаво. Будемо хоч щось корисне робити, а не просто сидіти весь час. Ну, я, до речі, показувати вам не буду, що я монтую, тому що, ну, може, трошки швиденько. Тому що це, якби, буде на Новий рік. 31 грудня я виставлю. Чисто дам спойлер, це, якби, за 2023 рік, що відбулося. Типу едіту. Вже що буде, чекайте. Вже 2 тижні залишилося. 2 тижні до Нового року. Ще, скоріш за все, вийде 1, 2, 3, 4 відосики. Один з них буде ось цей. Вже потроху починають розмовляти про поєдинок. Уже починають. Live from the T-Mobile Arena in Las Vegas for UFC 296, Edwards versus Covington. And now, this fight is 3 rounds in the UFC flyweight division. Introducing first, fighting out of the blue corner, a striker holding a professional record, 16 wins, 8 losses. She stands 5 feet 6 inches tall, weighing in at 126 pounds. Fighting out of Curitiba, Brazil, Ariane, the Queen of Violence, Lipski! And now introducing her opponent, fighting out of the red corner, a mixed martial artist holding professional record, 9 wins, 1 loss. She stands 5 feet 6 inches tall, weighing in at 125 pounds. Fighting out of Gold Coast, Australia, King Casey O'Neill. And when the action begins, our referee in charge, Mark Smith. Potentially big storyline on the Casey O'Neill side. Thank you, Vanessa Hansen. She has a new striking coach. It is the longtime training partner of Jose Aldo, Mateus Nakashe. She spars with him, which is certainly rare to be able to spar with your striking coach. He's worked a lot with her power and her speed of Muay Thai kicks. We'll see if that bears. Так, ну починається у нас поєдинок. Ліпський досить активно починає з 2 бокових. О'Ніл також відповідає досить таким непоганим розміном. Лоу-кіки від О'Ніл. Спроба двієчки від Ліпський. Джеб доходить правий прямий ні. Хайкік, але по блоку від Ліпський. Дуже сильний лоу-кік від О'Ніл. Проходить. Нога буде відбита. Зараз клінч. Спроба проходу в ноги від О'Ніл. Захищається Аріана.
Коліна в клінчі. But this wasn't her plan. Yes, Lipski made her pivot because she was able to land some nice shots. And I think it was a knee early that really made O'Neal decide she needed to change. Вибачаюсь. Так, продовжуємо поєдинок. У мене трохи такий хворий стан. Розмін боковими від обох. Different focus now than there was a few years ago. Absolutely. And John, not only wanting to become a better fighter, but just Ой, хороший зайшов лівий боковий від Кейсі. one of those fighters that wants to be a role model for women. Вже проте в неї нос розбитий, насправді кров тече, тому треба бути обережніше, тому що це збиває дихання, це потім неприємно, це потім програші через погану витривалість. Тому це така погана штука насправді. Зараз трохи чомусь зупинилися, лише рухаються, не б'ються дівчата. Правий прямий спробувала пробити Кейсі, але не дійшов. Двічка від неї і на відході спокійно все захистила те, що полетіло в неї назад. Лоу-кік від Ліпскі. Намагається контратакувати Ліпскі. Зайшов правий прямий від О'Ніл. Двічку пропускає вона все ж таки. Дуже сильно її трухануло і відповідає лоу-кіками, в принципі. Ще один лоу-кік також сама пропускає. Пропускає ще двічку. Дуже сильно її просто зносить. Насправді потужні удари, не дивлячись на малу вагу. Вага, до речі, така, як у мене. Але удари потужніші, насправді. Ну, поки що знову лише рухаються, відпочивають трохи. Двічка від Ліпскі. Вони так трохи прямі використовують лоу-кіки і, в принципі, все. 15 попадань від О'Ніл, 32 від Ліпскі. Більше у неї вже. Клінч з ініціативи О'Ніл. І кидок через стегно від Ліпскі. Спроба армбару. Ні. Лежить О'Ніл. Вже піднімається. Хвилина до кінця раунду. Ого, дуже сильна комбінація від Ліпскі, але все по повітрю. Нічого не дійшло. Хороший правий прямий зайшов від О'Ніл. Намагається щось придумати. Поки що сильного нічого не вдається, але намагається працювати. Непогано насправді відтягується, непогано відходить. Тобто вона могла пропустити більше, ніж вже пропустила. Видно якусь втому у Оріани Ліпскі. Воно, в принципі, не дивно, якщо так заряджатися постійно, то рано чи пізно витривалість піде. Тут головне не перестаратися, тому що, як у мене в моїх поєдинках було, це досить неприємно потім, коли у тебе немає повітря, тобі ще треба битися. Так, поки у нас перерва між першим та другим раундами, нагадую, посилання на трансляцію у мене в Телеграмі, переходьте. Там будуть, до речі, повтори, тому можете підписатися на цей Телеграм. Також ті посилання ви можете перейти, дивитися трансляцію англійською і слухати моє коментування українською. Також можете просто дивитися моє коментування українською, якщо ви там чимось зайняті і вам не дуже зручно. Вам не дуже зручно так дивитися трансляцію. І також ви можете перейти і дивитися трансляцію англійською без мене. Це вам ніхто не забороняє.
Ну, зараз у нас другий раунд. Також підпишіться, у мене тут регулярно виходять стріми. І, в принципі, у мене є свій шлях до UFC, який я знімаю. Тому, кому буде цікаво, обов'язково підписуйтесь. Другий раунд. Джеб від О'Ніл. Лоу-кік від неї. Casey told us that we may expect her to start throwing those outside leg kicks in. Двійка зайшла. О, Ліпські зловила момент, відповіла двічкою. Ще одна. Майже нокаут від неї. Вже добиває. Так, добиває Ліпський О'Ніл. Просто навіть не захищається О'Ніл. Лежить і приймає удари в голову. Там двічка хороша зайшла, нокдаун. І все. Ватні ноги і спроба тейкдауну, яка була дуже-дуже погана, тому що це нокдаун по факту. Це якби тейкдаун останньої надії. Зараз забирає спину Ліпські, намагається закинути руки на задушливий прийом, закидує, заправляє ноги. Зараз буде намагатися тушити. Начебто навіть вдається їй. А, ні, не вдається. Не взяла руку. Хоча Ліпський намагається щось робити. Ні, попадає на армбар. Ну, це біда. Лікоть просто вже в іншу сторону пішов. Так, програє сабмішеном армбаром. Перемагає Аріана Ліпські. Ну, до речі, у мене було сказано те, що вона переможе десіженом, але вона переграла сабмішеном, тому ставимо лише один плюсик. І я молодець, вгадав хоча б хто переможе. Ну, ось такий от у нас перший поєдинок виходить. Нам показують повтор. Бокові від Ліпські, які заходили дуже сильно. Дуже болючі бокові. Look how nasty that is. She was gonna break it. Oh, If she didn't, yeah, she was gonna break it. it might have been broken. It fed into the hips. I mean, have we seen her look better, John? No, there's the reaction from the corner. Hanato da Silva, Jasmine Hocha, Damian Martinez. Ariane Lipski gets a hot mic after this. Зараз нам будуть оголошувати переможців. Ну, а поки вони вставили сюди рекламу. Так. I'm not gonna ask her. Are you an alum here? No, I'm married to Tim. Ah, shiver me Timbo. Did he ever tell you the inner tube water polo story? Yes, I have heard that a lot this weekend. Hey, guys. You got married? Where's the invite, dude? I crush at weddings. Поки у нас реклама. Чекаємо. They are so soft against the run. And their secondary's trash. Just remember to act sad when you lose. Well, 2024 kicks off with a UFC Fight Night from UFC Apex Saturday, January 13th. The controversial end to their 2023 clash will be settled as Magomed Ankalaev faces Johnny Walker in the main event. First fight night of next year, live and exclusive on ESPN Plus, January 13th. Main card at 7 p.m. Eastern. All right, now for the official decision brought to you by DAV, Disabled American Veterans, keeping our promise to America's veterans. Here's Bruce. Ladies and gentlemen, referee Mark Smith has called a stop to this contest at 1 minute, 18 seconds of round number 2. Declaring the winner by submission due to an armbar, Ariane, the Queen of Violence, Lipski! Looked as good as you've ever looked inside the octagon. You're showing a true evolution of your Ти game, показала from дуже your striking крутий to your grappling. You put it all прогрес together. в своєму ударці, греплінгу. Дякую всім, хто прийшов, дивився цей поєдинок.
я хочу сказати. Якби я можу битися сьогодні завдяки моєму Богу Ісусу Христу. Дякую своїм тренерам, дякую своїй команді, моїм спарринг-партнерам. Завдяки ним я не змогла би підготуватися, побитися. Дякую всім. Ми побачили дуже крутий захист, дуже круту ударку, дуже крутий сабмішн. Ти її кидала, ти її ламала. Це дуже було круто, що ти робила для того, щоб підготуватися. Раніше в мене було погане джиу-джитсу, але зараз я розумію, що мій греплінг виходить на новий рівень. І я покращуюсь постійно, щоб стати краще, в принципі, логічно. Це був крутий поєдинок. Дякую тобі за нього. Щось далі вона каже на іспанській, але я іспанську не знаю. Поки що не вивчив. Вже скільки? Вже 6, напевно, 6 чи 7 ефірів сидимо іспанською, я вивчив слабкий, вибачаю. Так, вже 6-й турнір сидимо, дивимось, я не вивчив іспанську. Який жах. Так, зараз ми будемо готуватися до... Ну, як готуватися? Дивитися мої предікшени на другий поєдинок. Зараз нам треба ось це. Нам треба ось це. І вимкнути трошки все. Тому що потім буде UFC гніватися, що я такий поганий. Ай-яй-яй. Показую трансляцію. Так, дивимось. Дивимося. Другий поєдинок Коді Гарбранд і Брайан Каллахер. До речі, має бути крутий бій. Ай, знову треба зробити деякі рухи, тому що досить гучно. Хоча начебто було нормально, в принципі, я не послухав, насправді. Зараз, одну секундочку. Так, перевірка звуку. Ну все в порядку. Все. Далі дивимось. Коді Гарбранд, Брайан Каллахер. Коді Гарбранд, йому 32, рекорд у нього 13-5, 13 перемог, 5 поразок. З перемог 10 нокаутом, 3 десіженом. З поразок 4 нокаутом, 1 десіженом. Зараз я вам увімкну. Ось так. Ось ви бачите його рекорд. Щодо Брайана Каллахера, якісь проблеми з шердогом. Все, я полагодив. Йому 37 років, у нього 24 перемоги, 14 поразок. З перемог 8 нокаутом, 10 сабмішеном, 6 десіженом. З поразок 1 нокаутом, 8 сабмішеном і 5 десіженом. Ось ви бачите його рекорд. Мої предікшени наступні. Коді Гарбранд, для нього це 14-й бій в UFC. Він дуже добре працює в стійці і погано бореться. Щодо Брайана Каллахера, то для нього це 15-й бій в UFC. Він добре працює в стійці і, до речі, дуже добре бореться. Тому мої предікшени, що Каллахер, так як він полюбляє боротьбу, він буде намагатися проходити і намагатися щось придумати в партері. Я думаю, Коді Гарбранд нічого не зможе йому там проти поставити, тому йому треба буде або захищатися від боротьби,
або вже програвати у партері, тому що він явно гірший, ніж Каллахер. Тому мій предікшн, що Каллахер переможе сабмішеном. В принципі, я б так робив на його місці. I have heard that a lot this weekend. Where's the invite, dude? I crush at weddings. Are you betting against the home team at their own homecoming? They are Зараз so поки soft against чекаємо, the run. дивимося рекламу Their secondary's trash. і Just remember to чекаємо. act sad when they lose. The UFC 296 prelims are presented by Modelo. Це у мене в Телеграмі. Начебто полагодив. Сподіваюсь, що полагодив. Якась біда у мене сталася з інтернетом. Ну, ось, продовжуємо. Що я хотів сказати, посилання на трансляцію UFC у мене в описі в Телеграмі. Переходьте, підписуйтесь на Телеграм, там потім будуть повтори поєдинків. Також підписуйтесь на мій канал, тут регулярно виходять стріми з UFC і ви можете побачити мій шлях до UFC. Знову якісь технічні проблеми. Ну що за приколи? Так, начебто все. Так, я знову полагодив його. Я не розумію, що відбувається. Зараз щось будемо думати. Так. Трансляція. Сподіваюсь, все буде нормально. Продовжую свою думку. Те, що посилання на трансляцію UFC у мене в Телеграмі. Посилання на Телеграм у мене в описі. Переходьте, ви можете вимкнути трансляцію UFC і слухати моє коментування українською. Ви можете дивитися трансляцію UFC і слухати... ну і просто дивитися англійською. Ви можете просто слухати мою трансляцію українською. І також підписуйтесь на мій канал, тому що тут регулярно виходять стріми з UFC. І також у мене, я веду свій шлях до UFC. Кому цікаво, обов'язково підписуйтесь, щоб дивитися. Зараз чекаємо на поєдинок. No, no, I'm married to Tim. Shiver me Timbo. Did he ever tell you the inner tube water polo story? Yes, I have heard that a lot this weekend. Where's the invite, dude? I crush at weddings. Are you betting against the home team at their own homecoming? They are so soft against the run. And their secondary's trash. Just remember to act sad when they lose. We came out so back by popular demand. Your melty wishes are our command. With the new swimming Swiss, it'll warm your hands and brighten your day. At BK, have it your way. Well, Patrick, it's official. You're the league's most valuable bundler. I just did not see this coming. I'm gonna start locking this place up. Bundle and save with the personal price plan. Like a good neighbor, State Farm is there. There's never been a better time to get away. With a great deal on the Hyundai you've always wanted. Plus America's best warranty and up to 3 years complimentary maintenance. It's your journey. Own every mile at the Hyundai Getaway Sales Event. Now's the time to get in and get away. Lease an all-wheel drive Tucson for $229 a month, or get 0% APR for 60 months, plus 0 payments for 90 days. Now during the Hyundai Getaway Sales Event. There is a lot of information out there. The truth? Hamas.
is a terrorist group. Hamas oppresses the people of Gaza, uses civilians as human shields, and steals their basic supplies to use them in a war of terror. Even when given the chance at peace, Hamas broke the truce. Our community needs to stand against Hamas and stand with Palestinians and Israelis for basic human rights. Focus on the truth. Free Palestine of Hamas. Hey y'all, while you're working on your applications and visiting campuses, here are 3 things to keep in mind about SUNY. First, you'll be receiving a high-quality education. Our campuses are consistently in the top tier of the national rankings. Second, you have access to a variety of supports throughout your entire academic journey. And lastly, SUNY is affordable, meaning you may be able to graduate with less student loan debt. See you, SUNY. Ask her. I'm not gonna ask her. Are you an alum here? No, I'm married to Tim. Ah, shiver me Timbo. Did he ever tell you the inner tube water polo story? Yes, I have heard that a lot this weekend. Hey, guys. Jimmy Tubo, you got married? Where's the invite, dude? I crush at weddings. Are you betting against the home team at their own homecoming? They are so soft against the run. And their secondary's trash. Just remember to act sad when they lose. Became also backed by popular demand. Your melty wishes are our command. With the new swimming Swiss, it'll warm your hands and brighten your day. At BK, have it your way. Exclusive articles and tools. Top leagues and tournaments. Best stories in sports. On ESPN Plus. All right, folks, ready to go with the bantamweights till the tape is brought. Так, трошки зараз знову трансляція підвисла. Та яка трансляція UFC. Я тут поки що собі складаю дієту. Тому що, як ви пам'ятаєте, ті, хто дивляться мій шлях до UFC, те, що у мене в планах до наступної осені набрати 61 кг власної маси, тому для цього треба правильно харчуватися. A freestyle fighter holding a professional record, 24 wins, 14 losses. He stands 5 feet 6 inches tall, weighing in at 136 pounds. Fighting out of Selden, New York, Brian Boom Callahan. And now introducing his opponent, fighting out of the red corner, a freestyle fighter holding a professional record, 13 wins, 5 losses. He stands 5 feet 8 inches tall, weighing in at 136 pounds. Fighting out of Richmond, Ohio, presenting the former UFC bantamweight champion, Cody No Love Garbrandt. And when the action begins, our referee in charge, Mark Goddard. Tonight's CineCam looks are brought to you by DraftKings Sportsbook. Light work for Mark Goddard tonight. He'll handle this fight. And also the co-headliner between Alexandre Pantoja and Brandon Royval, Brooklyn Wren. Так, дивимось зараз поєдинок. Коді Гарбранд, Брайан Каллахер. І бій починається. Так. Is in white. Fight clock brought to you by Cuervo. Excuse me. When Cody Garbrandt is on, he is one of the fastest. Лівий джеб від Гарбранда. 2 бокових від нього знову. He's had some tough losses, but it doesn't look like he's lost it. Дуже активно починає справді поєдинок, швидко рухається, багато комбінацій викидає.
Фронт-кік від Каллахера в голову, але не достав. Калф-кік від нього проходить. Це болюча насправді тема. Досить небезпечна, так би сказати. Мається рухатись Гарбренд. Пробиває також калф-кік. Але підтискається до сітки, насправді це досить небезпечно. Пробиває два бокових Точніше, пробиває два бокових Гарбренд. Один з них доходить. Вже начебто розбив лоба він Келлахеру. Знову спроба тейкдауну від Келлахера. Як я вам казав, зараз буде намагатися переводити і там вже ламати, душити. Лише поки що підтискає до сітки. Зараз спроба схопитися з ноги, але Гарбренд не дає. Ну і поки що в клінчі відбиває Келлахер коліна Гарбренду. Виходить з клінчу Гарбренд. І перебиває в стійці. Так, підтискає знову тепер він до сітки Келлахера, але вже відпустив. Спроба двох бокових від Гарбренда. Намагається тільки що підхопити ногу. Щось цікаве насправді. Робити таке проти борця. Ну, спробувати тейкдаун робити проти борця. Я, по-перше, не бачу в цьому сенсу. А по-друге, ну це дуже хороший лікоть від Гарбренда. Це не принесе користі, тому що якщо ти гірший, ніж борець, то у тебе будуть проблеми. Багато ударів тільки що пробив. Досить велику комбінацію з 5 ударів пробив Гарбренд. Тільки що пропустив аперкот непоганий. І працює на публіку. На публіку. Комбінації пробиває досить такі хороші. Якийсь боковий, я його навіть не побачив. Нокаут, ну просто він не глухий, але по факту нокаут, навіть не став добивати Гарбренд. Я не побачив цей удар насправді. Я побачив просто рух корпусом, але я не побачив сам удар. Бум. А, це не той. Чи той. Розмін тут був. Тут був розмін боковими. Так, правий боковий дійшов все ж таки до своєї цілі. І це нокаут від Коді Гарбренда. Well, perhaps next Tuesday, DC and RC will be talking about Cody No Love Garbrandt. Ryan Clark, Dan Cormier, trading barbs with you every week on DC and RC. You can find the show Tuesdays on YouTube, ESPN Plus, at midnight Eastern on ESPN. Ну, чекаємо на оголошення переможця. All right, now it is time for the official decision brought to you by Cuervo. Here's Bruce. Ladies and gentlemen, referee Mark Goddard's called a stop to this contest at 3 minutes, 42 seconds of the very first round. Declaring the winner by knockout, Cody No Love Garbrandt.
Ladies and gentlemen, I'm here with the winner, Cody Леді та Garbrandt. джентльмени, You were я just talking to Brian Скоді about your Гарбрант. shin. Man, that looks insane when you're looking at Якщо it up close. спілкуватися проти How нього, bad was that in the fight? вона виглядає дуже жахливо. A good game plan. He came out and started kicking the leg, trying to, utilize my movement, which, I got a lot of respect for this guy. 30-plus fights, coming off a big injury. Ми розуміли, що він буде досить небезпечним, що він буде намагатися відбивати мою ногу. Well, listen, you look sharp tonight, and let's take a Ми look at розуміли, some що of буде these right досить hands that you landed. травмований Because Cody, you were поєдинок, on fire але tonight. подивимось Beautiful accuracy, твій beautiful technique with your striking. поєдинок, досить крутий таймінг, досить крута техніка. Так, ми працювали з моєю командою 7 місяців. Дякую їм. Ми працювали і змінювали помилки і все таке. Ти виглядав дуже круто сьогодні. Дякую вам всім, хто мене підтримує. Davison Figueiredo, from a world title here in my division now, so let's get ready for April or May. Davison Figueiredo. Well, that would be fantastic fight. Congratulations on a really amazing performance. Cody Garbrandt, ladies and gentlemen. And a nice call out as well. Cody Garbrandt trying to set up a fight with the former flyweight king, Davison Figueiredo, who looked outstanding in his UFC bantamweight debut. Yeah, I'm in. That would be a great fight. So fun. That's Ось a good такий dude у нас right there. You виходить gotta be другий happy for поєдинок. Cody Garbrandt. Крутий, швидкий, достроковий. І зараз ми йдемо до третього поєдинку. Так, знову якась у мене проблема з трансляцією. Це я полагодив проблему з трансляцією. Так. Зараз, секундочку. Ми вмикаємо. Це от. Ідемо. Ой, не туди. Це моє харчування. Так. Третій поєдинок. Ірен Альдана і Карл Роса. Так. Це жіночий поєдинок знову. Тому, будемо дивитися. Ірен Альдана. Вік у неї 35 років, 14 перемог і 7 поразок. З перемог 8 нокаутом, 3 сабмішеном, 3 десіженом, з поразок 5 десіженом і 2 нокаутом. Ось ви бачите її рекорд. Щодо Карл Роса, то їй 28, рекорд у неї 17-5, 4 перемоги нокаутом, 2 сабмішеном, 11 десіженом і поразок 2 сабмішеном, 3 десіженом. Ось ви бачите її рекорд. Так. Що я можу сказати? Для Ірен Альдани це 12-й бій UFC. Вона добре працює в стійці і непогано бореться. Щодо Карл Роси, то у неї це 8-й бій в UFC. Вона непогано працює в стійці і також непогано бореться. Ірен Альдана, вона краще в стійці, тому мій предікшн, що буде нокаут. Там, щодо витривалості, то у них обох не дуже якісь суперкруті показники, але щось цікавеньке має бути. Зараз будемо чекати на сам поєдинок. Time savings on the Hyundai you've always wanted. Time is running out for limited time savings on the Hyundai you've always wanted. Time is running out for limited time savings on the Hyundai you've always wanted. Time is running out for limited time savings on the Hyundai you've always wanted. Time is running out for limited time savings. Time is running out for limited time savings on the Hyundai you've always wanted. Time is running out for limited time savings on the Hyundai you've always wanted. Time is running out for limited time savings on the Hyundai you've always wanted. Time is running out for limited time savings on the Hyundai you've always wanted.
Time is running out for limited time savings on the Hyundai you've always wanted. On ESPN Plus. Live sports. ESPN Plus Originals. The exclusive home of the complete 30 for 30 library. Exclusive articles and tools. Top leagues and tournaments. Best stories in sports. On ESPN Plus. Live sports. ESPN Plus Originals. The exclusive home of the complete 30 for 30 library. Exclusive articles and tools. Top leagues and tournaments. Best stories in sports. On ESPN Plus. Live sports. ESPN Plus Originals. The exclusive home of the complete 30 for 30 library. Exclusive articles and tools. Top leagues and tournaments. Best stories in sports. On ESPN Plus. The UFC 296 prelims are brought to you by DraftKings Sportsbook, the official sports betting partner of the UFC. Well, there can be many components to getting a title shot in the UFC, but Colby Covington's status as one of the top fighters in the game is largely unquestioned, and he had this to say to Leon Edwards and anyone else suggesting he is undeserving of this crack at the champion. Why does Leon deserve a shot at me? I'm the A side. No one cares about Leon. The guy's boring. He's gonna be irrelevant without that belt. In mixed martial arts, there are a few as brash and incendiary as Colby Covington. Leon Scott's the biggest cheater I've ever seen. The guy's a joke. He's gonna get exposed, and he knows I'm coming to get that belt. He's not the champion right now. He's just a placeholder for me. A staple of the UFC welterweight top 5, bred by a craft that shaped his entire athletic career. My wrestling background is how I started. I had to fight when I was a little kid. My dad was like, hey, Colby, you want to be the toughest guy out there around and not get bullied no more, you better join wrestling. Take him down. Good job. Wrestling's hard. There you go. Keep the left of the hook. Nice. The coach that I used to have, he said, once you wrestled, everything else in life is easy. Without wrestling, I wouldn't have the mindset and the work ethic that I have. Speeding at the elbow, yeah. Yes. There you go. My first world championship of many was my FILA Grappling World Championship. I was able to dominate everybody, take the will out of them. For me to get out of college and go submit all these black belts and become the world champion, it just shows that wrestling is the most dominant martial art you can have. After collegiate wrestling championships and world titles in grappling, Covington would take to mixed martial arts like a natural. Oh, beautiful left kick, and Covington going right to work. Big takedown. He's relentless here with the ground and pound. Oh, just brutal. Oh, Anying's in trouble. Another first round finish for Covington. Covington undefeated as he makes his second UFC appearance. Nice takedown by Covington. We may be looking at a rear naked choke. And there it is, another finish for Colby Covington. I mean, he's been dominating these fights. Good right hand there. Colby's throwing some hard shots. I was on a dominant run, beating everybody put in front of me. Oh, spinning back fist. Covington gets the finish. Beautiful left hook, and there's the big elbow. He is one of the best in the division. Colby Covington. And then getting this away match against the hometown hero in Damian Maia.
He's one of the most accomplished submission artists in UFC history. I left this hometown legend in a pool of his own blood in front of his home people. He's really starting to take it to him. And I left back to Miami ready to fight a title fight. Colby Covington! I got one thing to say. Bring me that welterweight belt. All offense all the time, north of 1,800 total strikes landed. That puts him top 5 all-time. 67 takedowns, second most in the division's history. And how about nearly 2 hours of control time? That puts him 4th most in UFC welterweight history. All right, DC, thankfully we've had a lot of finishes tonight. Yes. Your telestrator on Colby Covington makes the show. Yes, let's go. So right here, Colby Covington, as he's in front of Kamaru Usman, look at how low he is carrying this right hand. He cannot do this tonight. Leon Edwards is too slick a striker to be in there with your hands low, but everything he throws has to matter. Still too low. He's got to get his chin down, though. Everything he throws has to keep his chin down, and it's got to matter, because he's just pity-patting there. Right here, he's got Masvidal with his hands up, because that's what strikers do. He moves it to the side of the octagon, and then he's pitter-patting. Can't do that. But watch him move you closer, and then he level changes, because Masvidal's hands are still up. He tries to get him down, but it's too late. You can't let Colby Covington beat your level. With his head in his hands, he will put you down to the ground. And lastly, notice this switch. Watch how he jumps to the opposite side. He gets to the opposite side, then he takes all of his action towards the ground. Look at his hand. Look at his forearm. We call that high thigh-ing it. You put your forearm on the thigh, and you take it all towards the ground, and you hang on him. And then you ultimately take him down. He'll have to put all those skills together tonight if he wants to become welterweight champion. When you think about Colby Covington, the number one thing that comes to mind is volume. I mean, his cardio is absolutely insane. And one of the things that we have seen from Leon in the past, particularly in the second fight with Usman, the first title fight, is that you saw him fade in the later rounds. If there's anything that Colby can capitalize on, it's that. His pace is relentless. All right, won't be long now, folks. The reigning welterweight champ, Leon Edwards, putting his belt on the line against Colby Covington. Also, the newly minted flyweight champ, Alexandre Pantoja, in defense against Brandon Roybal. You can buy UFC 296 right now at ESPNplus.com/PPV, UFC.com/PPV, everywhere else around the world. All right, as we get you ready for our next matchup in the UFC Women's Bantamweight Division, we show you the leaders in terms of significant strikes per minute. Leslie Smith, the top spot, and on her heels, Kadol Hoza, who has arrived at one of the bigger spots of her pro career here tonight. On the other side, 6 months removed from her title shot, Irene Aldana is back and looking to reassert herself at the top. Irene Aldana has ended her last 3 wins by knockout of the recent world title challenger. Expects her power to be heard from tonight as she faces the oncoming Brazilian hopeful, Kadol Hoza. A pioneer of women's mixed martial arts in Mexico, Irene Aldana begins her road back to a world title shot here tonight. And she is at the height of motivation to bring a title home to Guadalajara. First, the potent striker has to hold off the charge of Brazilian rising star, Kadol Hoza. Entering the octagon for the 9th time here tonight, Hoza has proven herself a bona fide contender with wins over the likes of Betch Correia, Lena Landsberg, and Yana Santos. But if she can defeat Aldana here tonight, it'll be the biggest triumph of her career and would also set the stage for some huge fights in 2024. Coming up next, the stakes are high as Irene Aldana squares off against Kadol Hoza. Live sports. ESPN Plus Originals. The exclusive home of the complete 30 for 30 library. Exclusive articles and tools. Top leagues and tournaments. Best stories in sports. On ESPN Plus. Live sports. ESPN Plus Originals. The exclusive home of the complete 30 for 30 library.
Exclusive articles and tools. Top leagues and tournaments. Best stories in sports. On ESPN Plus. Live sports. ESPN Plus Originals. The exclusive home of the complete 30 for 30 library. Exclusive articles and tools. Top leagues and tournaments. Best stories in sports. On ESPN Plus. Live sports. ESPN Plus Originals. The exclusive home of the complete 30 for 30 library. Exclusive articles and tools. Top leagues and tournaments. Best stories in sports. On ESPN Plus. Live sports. ESPN Plus Originals. The exclusive home of the complete 30 for 30 library. Exclusive articles and tools. Top leagues and tournaments. Best stories in sports. On ESPN Plus. Live sports. ESPN Plus Originals. The exclusive home of the complete 30 for 30 library. Exclusive articles and tools. Top leagues and tournaments. Best stories in sports. On ESPN Plus. Live sports. ESPN Plus Originals. The exclusive home of the complete 30 for 30 library. Exclusive articles and tools. Top leagues and tournaments. Best stories in sports. On ESPN Plus. This tail of the tape is brought to you by eBay Motors. Irene Aldana, 35, Carol Rosa, 28. Aldana 4 inches taller. Aldana, the last fighter to weigh in, but did so at the bantamweight limit. Her reach advantage is an inch against the Brazilian Rosa. All right, now for the introductions, the American Bruce Bowman. Ladies and gentlemen, this fight is 3 rounds in the UFC bantamweight division. Introducing first, fighting out of the blue corner, a Muay Thai kickboxer, holding a professional record, 17 wins, 5 losses. She stands 5 feet 5 inches tall, weighing in at 135 and 1/2 pounds. Fighting out of Niterói, Rio de Janeiro, Brazil, presenting the number 9 ranked bantamweight contender in the world, Carol Rosa. And now introducing her opponent, fighting out of the red corner, a striker, holding a professional record, 14 wins, 7 losses. She stands 5 feet 9 inches tall, weighing in at 135 pounds. Fighting out of Guadalajara, Jalisco, Mexico. Presenting the number 5 ranked UFC bantamweight contender in the world, Irene Aldana. And when the action begins, our referee in charge, Jason Herzog. Jason Herzog, our referee. He'll also be in there later tonight for Stephen Thompson and Shavkat Rakhmonov. Brittany Palmer, thank you very much. Бійців, я не знаю, як правильно сказати. Carol Rosa. The plus 150 underdog tonight, Irene Aldana, the minus 180. І зараз у нас буде сам поєдинок. This fight clock is brought to you by Modelo. Rosa's in the all yellow, Aldana in the all black. And when Aldana's fighting, the way that she fights, man, she's so big for the weight. She's tall, long.
Ну, досить неактивний насправді початок. Хоча ось Роуза починає двічка плюс лоу-кік. Знову лоу-кіком відповідає. The Brazilian Jiu-Jitsu black belt with a ton of grappling experience and success. Won the Pan Am's no-gi as a brown belt back in the day. Hosa looks pretty fast here early. She does. And Hosa's always willing to stand and trade. Непогано працює Алдана. Вона точково дістає до Роузи. Але Роуза відповідає комбінаціями. Ну, насправді, бій не активний. Хоча ось двічка в корпус зайшла від Алдани. Оп, відповіла Роуза правим прямим в голову і лівим лоу-кіком. Знову у неї поки що досить зрозуміла комбінація. Правий прямий, лівий лоу-кік. Знову. Точніше, вже лівий прямий і лоу-кік. Ну, лоу-кік також лівий. Тільки що взорвалася Алдана. Але все по блоку. Калф-кік, який навіть висік ногу від Рози. Знову лоу-кік відбиває ногу, вже видно слід на нозі Алдани. З двох сторін вже видно слід. Треба щось змінювати, тому що так справа не піде. Пропускає двічку Алдана. І Роуза поки що, ну як би сказати, не домінує, але перебиває. Да. Ногу вже відбила конкретно. 11 ударів ногою нанесла, які дійшли до цілі. 12 вже. 13 вже. І це лише половина раунду. Це 14, це вже дуже погано. 15, так, вже починає. 16, просто відбиває. Мені так шкода цю ногу. І ще один лоу-кік. Просто нокаут буде лоу-кіком. І ще один. Там і калф-кік, і лоу-кік, і там все разом. Там повністю нога відбита. І ще один. Вже навіть вилітає нога, тому що вже не може нормально стояти. І ще один. Це просто жах. Хоча двічка від Алдани заходить непогано в голову. І ще одна двічка заходить. І ще один лівий прямий. Ну, тут вона поки що повертає за свою ногу. І ще один лівий прямий заходить. Підтискає біля сітки, але все ж таки Роуза відповідає їй лоу-кіком. І ще один лоу-кік. Це просто якийсь жах. Хоча двічкою відповідає непогано і попадає. Лівий боковий від неї тільки що. І ще один лівий прямий від Алдани. Ще двічка від Алдани. Лівий боковий. От на руках перебиває, а на ногах дуже сильно програє. А, мені просто боляче на це дивитися. Там нога вже помирає. Окремо від тіла. Ще один лоу-кік. 24 якісних лоу-кіка дійшло, навіть більше, там я не знаю чому. Це трохи статистика з затримкою. Навіть так, вже навіть 26 вже. Ну, така ж тільки що розмахаєчка, спробувала Роуза коліно в стрибку зробити. Не вийшло в неї це. Хайкік від неї. І кінець першого раунду. Мені шкода ногу.
Знову тільки що біда трапилася з моїм інтернетом, я не розумію, що з ним сьогодні. І там вже зараз буде починатися другий раунд. Другий раунд починається зараз. Так, другий раунд у нас. Знову якісь проблеми. Ну що це таке? Хоча трансляція йде нормально, це вже з сайтом щось, якісь приколи.